Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 3 лютого, і це відеоурок присвячений бананам. Ось, ми висадили банан в землю в вересні місяці, коли вже повністю старалися все розмістити в теплиці, так? А ці банани, які от стоять на згорщиках, їх близько 25 штук. Ось це вже відсаджені банани. От, від основного матерника, того, який ріс. Бачите, як отут. Один банан залишається на заміщення. Коли ці доростають великі, квітка від плодоношої, ми його зрізуємо. Ну, тобто банани зрізуємо по мірі очереді. З одного банана, до речі, виходить близько до 300 плодів. Ну, може бути і менше, але в середньому. Вище максимум. Ось. І вже на той час той банан, який росте біля нього, росте на заміщення по тій самій корнівій системі. Ось. І практично плодоношення виходить кожного року. Тому це досить цікава річ. Ми її, ну, взагалі, ну, тобто почали цим всім займатися практично тільки з вересня місяця. До того воно було не в теплиці, а в кімнатних умовах. Воно росте може так у кімнатних умовах. Тому кому цікаво взагалі така річ, як банан, звертайтеся в Ютубі. Я вам розкажу, що це коштує і взагалі як за ним доглядати і такого плану. Банан підливається кожного дня. Тобто він не підливається, а зложиться з листя. Корінь підливається рідко, оскільки зараз зима, це підлив йде практично раз в місяць. Раз в місяць, то й півтора місяці. А підлив поверху по листі відбувається практично кожного дня. Або зранку, або ввечері. Ну, так як в обід, це кажуть, важливо не робити. Взагалі це кращий полив робити з вечора. Ось. Піджива, в принципі, звичайна. Це або перегній з водою. Ось, там є декілька варіантів, вони міняються між собою. Літом банан хоче більш інтенсивного удобрення. Ну, це понятно. Тобто від зими до літа інтенсивність поливу і удобрення збільшується практично. Підливає. Тобто, ну, підлив йде до того моменту, доки не підсохне земля. Тобто, і коли ви берете в пучку, ось так, от, наприклад, я спеціально взяв сухіш, берете пучку землі з місця, де от росте банан, і ви не можете його жати, воно розсипається, значить його потрібно підливати. Ось тут ми бачимо, наприклад, те, як я зараз беру, от, воно тримається разом, бачите? Тобто підливати його ще рано. А удобрення відбувається щотижня, раз в тиждень. Ось, що ще по бананах? Ну, як ви бачите, ми робимо отакі кільця в землі на відстані 25 см від самого ствола. І туди заливаємо і воду необхідну таку, і підживу. Звичайно, якщо його можна вирощувати в горщиках, з цим проблем немає. Ось, як ви бачите, який у нас красень росте в горщі, в відрі 8-літровому. Тобто, вони ростуть досить добре. Для, скажімо, відсадження малих бананів дуже добре використовувати малий тісний горщик. Чим він тісніший, тобто банан починає пускати до гори. По суті, банан – це трава, тобто за класифікацією. Тому ніби він починає випускати знизу маленькі паростки. І також так, як в подальшому вже, коли є мінімум 5 листів, вони відсаджуються просто в землю. Так? Тобто, звичайно, від'єднувати це треба акуратно, але це все діло практики. Вже от після першого від'єднання, яке ми виконували, тобто ми вже це налочувалися. Єдине, що тут потрібно, має бути вологий, тобто обрискувати листя потрібно раз в день, інакше йому тяжко. Температурні режими близько 20-22 градусів йому потрібно. Ну, і більше може бути, навіть до 25-28, це ще рахується в межах норми. Щоб він плодоносив, потрібно, щоб він плодоносив, потрібно, значить, або, тобто, щоб виділявся, ну, з карбіту, оцей дим, коли, тобто, коли виділяється дим карбіту, то, відповідно, це спричиняє цвітіння в бананів. І або ж поставити, просто нарізати траву, замочити її в воді, і ви отримаєте, ну, тобто він тоді це спонукає їх до плодоношення. Взагалі вони плодоносять на 3-й рік. Ось, як правило, квітка зав'язується після 18 великих листків.
На цьому все. В кого будуть якісь запитання по бананах, буду радий відповісти. Дякую вам.